Макрофінансові показники. Ціна на газ у нас залишилась та сама аферистична, корупційна, яка і була. Тобто нічого в цій царині не змінюється. Тобто стільки, скільки люди платили, стільки будуть грабіжницькі платити. Третє. Дійсно там підняли кому на 7%, кому на 10%, підняли заробітну плату. Але я хочу нагадати, що курс валют у нас за цей час збільшився в 3 рази, ціни на товари збільшилися в 5-10 разів, комуналка збільшилася в 10 разів. Тому, на жаль, знов-таки, жодних покращень для сільського господарства я не побачив в цьому бюджеті. Тому говорити про те, що цей бюджет є якийсь там прогресивний, не то, що не приходиться, а треба жахатись і говорити, що це стратегія, ну, знищення українців.